Сьогодні в мене Audi 4B8, яка проблема, не горить оця LED-підсвітка. Я, власник, привіз мені розбиту фару, він мав. Воно йде в цьому, але це з цієї фари. От, звідси. А це в дзеркальному відображенні, і вона не пасує сюди. Я вже повитягував тут тільки защолочки. Звідси було удобно, я спочатку з цієї сторони відклацував їх, але з цієї сторони удобніше, ліво-право. Я її звідси зняв. І зараз зніму цю і позаклацую. Я думаю, що буде пасувати, ще поки що не знаю, тут вже хтось, якийсь кулібин працював, ось якесь щось, не знаю, що це. Видно, що там все теж поперемотувано, якісь... В електриці так не особо, що то, резистори, транзистори, коротше, якась херня стоїть, не знаю, тут якийсь блок цей, ну, не мало б цього бути, і звідси йде два провода, але мало би бути чотири, откусили два, і зараз буду знімати, я розклеїв, потрібно було розклеїти стекло, я його розклеїв, тут стоїть таких шість защолочок, і наклею на силиконі, не знаю, на чомусь. Ну і зараз буду знімати цю LED-підсвітку і заложу, думаю, що буде працювати. В кінці відео покажу, працюватиме чи ні. Щоб зняти фару, потрібно відкрутити один болт, там попустити другий, цього болта не було, і зняти. От пластик лежить, він тут лежить, стоїть. І тут є ще одна. Тож попустити, відкручувати не треба. Відкрутити треба тільки один цей. Ну, і цей треба було відкрутити, але його не було, бо тут відламано. Так що, працюю далі. Столкнувся з такою проблемкою, бо мені треба зняти цей поворотник. Бо за цим поворотником там є болт. Зараз покажу. Це буде. Ну так, і мені потрібно відкрутити цей болт. Цей. Він знаходиться за нею. Мені потрібно її відчолкнути. Я взяв стару з того, що я знімав. Дивлюсь, тут два кріплення. Ось одне кріплення, тут друге. А в мене є ще третє. Яке? Ось воно відламано тут на цьому, не видно його. І воно, зараз включу фонарик. І воно знаходиться вон там. От, може видно. Але звідси доступу немає. І звідси теж. Я тепер не знаю, як його відщолкнути, щоб не обламати. Цей от відщолкнувся, цей відщолкнувся. А той, не знаю, може так буде, що буде теж на двох. Як, звичайно, хочу спробувати, щоб її залишити, але завжди є якесь але. От мені цей болт потрібно відкрутити. Можу спробувати якось його відкрутити через переходник. Але це теж треба буде відкрутити. Ну, трошки погано зроблено, але маємо, що маємо. Що, дістав я цю, перепровірив тільки, що ще раз підключив, не працює, не світить, не знаю, що з нею. Трішки прийшлось помучити тут, ну, щоб їх повідкладувати з цієї сторони, треба зняти цей пластик. Тут три защолки, одна, друга, третя. На фарі я це не відкручував, достав шестигранником, так. Зараз витягую те, заложу ці і буду пробувати. Маю надію, що все буде працювати. Ну що, підключив. Працює, зараз протру, бо пальцем набрався. Закладаю скло, ставлю її назад. І дві соточки в кармані. Все тоді. Дякую, до наступного відео.